Розповідь про всі переваги вакцинації педіатр-імунолог Олена Філіна почала із загрозливих застережень про підступність мікроорганізмів, які живуть поруч з нами та можуть викликати захворювання, з якими імунна система людського організму самотужки не справиться. А тому дітям потрібно робити щеплення. Всього їх у нас 10 обов'язкових профілактичних прививок. І говорити про те, що не стоїть робити профілактичні прививки, це повернутися, извините, 100 років тому назад і жити в тому обществі, коли ми не знали, що таке профілактичні прививки. І у наших бабушек або прабабушек із 8 дітей в сім'ї залишилось 2-3, тому що діти умирали від дуже складних інфекційних захворювань. За словами Олени Філіної, батьки мають чітко засвоїти два правила щодо проведення вакцинації їхнім дітям. Перше правило – проведение профилактических прививок только когда ребенок здоров. И осмотр проводит, и решение вопроса «здоров ребенок» возлагается на врача. Или ребенок появился на свет, он находится в роддоме, первый день его появления на свет, или же он находится под наблюдением семейного врача. Правило друге. Щеплення може бути проведено виключно за згодою батьків або опікунів. Олена Філіна також спростувала думку, що вакцинація ослаблює роботу імунної системи. Лікар-педіатр переконана, після щеплення організм дитини починає інтенсивно виробляти антитіла. Однак є випадки, коли щеплення робити не можна, але це має визначити лікар. Бувають такі моменти, коли дитину не можна робити профілактичну прививку, прививка відкладається і далі продовжується проведення профілактичних прививок. Це називається індивідуальний календар. Я вам хочу сказати, що у нас працює индивидуальный календарь. Если врач говорит с мамой и осматривает ребенка, он уже решает вопрос о проведении индивидуального календаря профилактических прививок. Олена Філіна також пояснила різницю між ускладненнями після щеплення та реакцією організму на вакцину. Починає повищатися температура тіла, а, звісно, з повищенням температури тіла він може бути і капризним, він може бути вялим, він може відмовитися від їжі, він може бути безпокійним, плохо спати. Это не значит, что это осложнение от прививки. Это, как я родителям объясняю, вы видите самостоятельно и воочию, как начала работать иммунная система и начала вырабатывать защитные клеточки антитела против этих тяжелых, грозных инфекций. Лікар наголосила, вакцинація має проводитися виключно в медичних установах або ж в медичних кабінетах, дитячих садків, шкіл чи технікумів. Валентина Денисова, Андрій Карпенко, «Об'єктив», 27 канал.